Нові покупки, нова робота. Ні, робота стара. Поїхав я все-таки сьогодні, купив сталь ручну. Чесно кажучи, я не думав, що буде вона така велика, трьохтонна. Давайте я вас трошки ближче переставлю. Подивимося, що я придбав. Сталь фірми Frame. Фірма Frame – це є та сама фірма Topex. Не знаю, добра, не добра фірма Topex. Колись була непогана, мав деякий інструмент. Зараз не знаю. Поляки фірму Topex не люблять. Можливо, вона просто не для поляків, а для українців. Цепка настільки в масі, що зараз без буду в масі. Я враження, що її взяли і туди в кульок налили масло. Ну, з другої сторони, це добре, консервація. Все, більше нічого нема. Так, зразу на питання, за скільки взяв, ціна, 3 тонни, 3 метри ланцюг, 20 кілограм вага. Ну, досить тяжкенька, досить. Як ми її будемо сюди ліпити? На нашу стоєчку, я тут мало уявляю. Так, зараз насмічу тим пінопластом. Залежана вона в плані, що ну, довго лежала в магазині. Знайшов я її, шукав по цілому Львові, Китаю. А знайшов біля себе у Львові в магазині. І причому вона лежала досить довго там, тому що продавці казали, що вже працює півтора року, вона так і лежить. Ну, не знаю, побачимо. Ну, бляха, я єдине, що переживаю, щоб вона не була завелика. Так. Не знаю, то напевно треба або відсунути. Весь в маслі. Так, що там, видно щось? Щось видно. Не знаю, чи ланцюг вилізеться сюди зачепити. Я хотів би так раніше зачепити. Яке воно цього гроні? Не знаю, чи я її зачіплю так. Чи я не так зачіплю? Yeah.
я б не зацепив. Воно десь і буде. Зараз я бачу тут трошки, ну я не знаю, чи це брак, чи не брак, злетів ланцюг, яким керунком. Злетів з самого шківа. Не знаю, можливо вона тому і лежала стільки. Зараз її треба буде все-таки зняти і... І це. Ну, обрізати, не знаю, чи обрізати буду. І чи вартує. Треба раніше провірити, як і скільки кров воно може тягнути. Бо ланцюг великий. Обрізати я не дуже хочу. Не хочеться мені його обрізати. Не знаю, можливо, можна його така якось, щоб не обрізати. Коротше, подивимося. Зараз треба зняти все таке. Зараз подивлюся, як там всередині, що за бардак робиться, і будемо пробувати ще раз причепити. Ну що, в принципі розібрався, так, зіскочив ланцюжок, нічого страшного там не було, все працює, все прекрасно. Значить, на даний момент не влазиться мені стріла з тим гаком. Ну, не знаю, чи буду обрізати саму цю стойку, чи буду варити якийсь гак в бік. Ну, зараз буду над тим працювати. Ну і тут так само треба буде робити. І тут, я думаю, дам пластини і тут зроблю гак, і так воно і буде. Десь так. От лишається питання, як зверху зробити. В загальному все працює, все піднімає. Свобідного ходу самої штанги оцеї.
От, значить, що зараз? Зараз допрацьовую верх і допрацьовую захват оцей з петлю саму. І тоді буду переходити, зараз піду на металолом, подивлюся оцю опору для коліс, яка буде приварюватися в тому кутку. Ну, от, сама оця. Ну, хто цікавився тими перекидачами, знає. Ставиться така штанга, або профільна труба, або кругла труба, в яку впираються колеса, щоб машина не сунулася під час підйому. От. Так що, ну і ще, я думаю, ще доробити можливо. Можливо, от сюди якусь таку, не знаю просто, чи є потреба, але можливо все-таки зроблю, а там десь видно, такий типу як башмак, який буде заставлятися і піднімати, ну, впиратися в одну машину. Наразі все, працюємо.
Значить, що було зроблено? Що було зроблено? Значить, як ви бачили, був зроблений гак, за який буде чіплятися перекладина. Вирішив я його отак зробити. Я думаю, що мав би триматися. Це восьмерка, шістнадцятка вкупі. Ну, я думаю, що має бути добре. Так, значить, деякі я вніс зміни в конструкцію. Значить, що було зроблено? Переробив задню цю на завіс. На завіс і дав болт. Тобто, щоб вона була розборна. Так само шарнір там той буде так само на болті. В принципі. Маю залізнодорожні болти. Я думаю, вони хорошої якості, тому будемо кріпити на них. Значить, що ще? Приварив оцю ж втулку. Вона буде служити як направляюча для талі, щоб таль не викручувало в різні сторони. Тобто воно буде чіпляється гаком і зразу стає в своє посадочне місце. Тобто таль не буде ходити в різні сторони, все має бути чітко, щоб не там ланцюги. Ну, для ланцюгів, до речі, теж хочу зробити якийсь такий, ще не знаю, обвід, обруч, щоб вони конкретно знаходилися в одному місці, тобто щоб воно не болталося по цілому підйомнику чи перевертачу, чи як його там назвати, коротше, в такому плані. От, значить, що ще, оцю п'яточку усилив, оскільки профіль сюди, якщо пам'ятаєте, куплявся тонкостінний, ну як тонкостінний, там двойка, тому що на штангу йшла троєчка, от, на центральну стойку. Тому вирішив, що буде, ну, можливо, буде тиснути дуже оця втулка, і вирішив усилити. Значить, усилив, от, як бачите, отак зробив. От, ну, в принципі, чому вирішив так зробити? Тому що прийшлося зрізати мені цей шток, чи як його назвати, болт, що був тут приварений. По тій причині, що не так приварив оту заднє оце кріплення. І такий гарний вже шов проклав, що мені легше було зрізати тут ззаді, чим переварювати оце все кріплення. От, в такому плані. Значить, що зараз? Що зараз? Зараз. Ну, отут, думаю, все-таки буду ставити якісь дистанційні ці, щоб воно так воно не ходило. Я думаю, що щось я там приварю, щоб воно чітко ходило. Ага, от згадав, що я хотів сказати. Значить, зрізав, тут зрізав, тут була перемичка. Значить, що я тут задумав? Я тут хочу такий ролик поставити. Щоб штанга впиралася в ролик і крутилася на роліку. Тобто, щоб не дерло мені штангу. Ну, як-не-як вона буде помальована, і при підйомі однозначно буде дерти, ну, дерло би цю перемичку. Тому вирішив, от зараз я просто отак приварю його. І я думаю, мало би бути добре. Ну, не знаю. Можливо, туди далі. В принципі, вирізати я не дуже хочу, всадити його туди. Чому? Ну, не хочу. Хочу я вирізати. Можливо, колись прийдеться зрізати. Єдине, що можна зрізати, отут зробити посадочні місця. Посадочні місця, щоб воно так чітко стало сюди. І так було. І от ще якось би оцей ролик закріпити іменно в цьому місці. То нічого дуже. Ну, я думав підшипник поставити, але бляха, ну, підшипник. Якби два отаких знайшов. Можливо, би було добре. Але треба їхати в магазин. В принципі, навіть на цьому штоці би пішло. Треба їхати в магазин, щоб ставити підшипник. Ну, не знаю, зараз буду думати, як це. Коротше, от задача зараз зробити цей ролик, чи підшипник поставити, подумаємо.
І в принципі можна буде братися за задню цю опору довгу. Труби я вже от якусь трубу знайшов, в принципі, то буде на опору, це удлінітелі, а приварюватися буде кусок більшого діаметру труби, він там буде постійно. Ну, десь отак, як отут оці лапи, так само буде там кусок труби, і оця труба буде в тамту заходити. Таким чином буде триматися. От, в принципі, все. Поїхали далі щось робити. Так, робив і знову переробив. Чекається неуважність, вилазить боком. Значить, ролик має бути ззаді. По тій причині, що як коли йде, ну, лебедка йде ззаді і, скажімо так, момент здавлювання відбувається за... Ну, от, тому штанга, оця стойка, тисне якраз на задню стінку самої перекладини, а не на перід. Просто в холосту, коли я в холосту піднімав, під нагрузкою, під своєю вагою, сама стойка тиснула допереду. Але коли даєш нагрузку на перекладину, воно все міняється в другу сторону. От, і коротше, блін, я вже все приварив, обварив. Скажімо так, сів з боку, можна сказати, перекурити і поняв, що, ну, що не то, що щось не то. От, тому підшипники будуть ззаді. От, зараз я приварю тут просто, ну, можливо, такий самий шток приварю. Вон там є якісь заготовки, можливо, з них виріжу, так само вставлю і не буду вже ніяких профілів варити. От. І тоді прикину, як воно би мало бути все, ну, з сталлю, ну, коротше, все в зборі. От, от такі-то справи. Добренько, поїхали працювати далі.
закінчив я, як то кажеться, з тим вузлом. Ну, ще все не обварював, бо я вже, чесно кажучи, замахався зрізати то, що не так якось пізніше йде. Тому, блін, оки поки що прихватки. От, зараз поставлю лебедку і попробую. Можливо, закінчу, в принципі, все, тоді вже буду пробувати. Значить, тут лишилося болт підігнати замість цього пальця. Казав я, що буду на болти робити. Побачу, як він мені підійде, тому що ті болти залізничні, трошки короткі, залізнодорожні. От. В принципі, в мене їх мало, треба було більше на металоломі взяти. Я їх брав на пальці на прес, який я вже роблю півроку. От, значить, ну, кажу, лишилося болт тут поставити і оцю опору, чим, в принципі, зараз і займемося. Все, поїхали. Так, ну що, більш-менш закінчив я, загнав машину. От. Давайте подивимося. Страховочку зробив. Але, блін, але подивився, що кидати я її не буду. Пробую підняти по максимуму і на тому закінчимо. Чому не буду кидати? Тому що тут є оця пластмаска. От, якщо тут впертися, ми її заломимо. Я раніше думав кинути, попробувати, але, коротше, не буду. От, значить, тут наварив трубки в кінці, для того, щоб, якщо буде більша база, можна було поставити подовжувачі. От. Тут ще не доварено, поки що на прихватках. Можливо, тут поставити дистанційну шайбу треба буде, щось вибрати, запхати. От тут труба в трубі. От. Так, тут, в принципі, все лишилося без змін, що я показував. Приварив сюди такий круглячок. Тут підшипники, теж обварив це все. Єдине, що думаю, можливо, треба буде отут усилити все-таки, не знаю. Ну, буду бачити, як себе буде поводити воно все, це все діло. От, значить, лишилося обварити, де не обварено, просверлити отвори для фіксації машини.
От, значить, що я ще замітив, не знаю як, але воно у мене ставало, зараз не стає, можливо, не тою стороною було, можливо, і воно по-другому тому стає. Напевно, що не тою стороною, так. Треба буде перевішати. Оцей круглячок, бачите, він мав чітко ставати цей. Але... Ну, не знаю, в мене перед тим якось чітко воно ставало. А от зараз не хоче. Ну, в принципі, воно свою функцію робить, нікуди дуже не ходить. Тому, не знаю, буду переварювати, не буду. Чесно кажучи, зараз вже збирав конструкцію з сином, бо вже просто хребет, як то кажуть, влазить в одне місце від тих тягарів. Сьогодні стільки примірок того всього, коротше. Щось не маю бажання вже то переварювати, перетягувати, коротше. Ну, не знаю, побачимо. Значить, менше з тим. Давайте попробуємо підняти, значить, поставив я брусочок сюди, просто брусочок, і дивлюся, що, ну, не знаю, чи я буду щось сюди думати, придумувати, мені здається, що брусочка тут буде, ну, в пол недостатньо. Чесно кажучи, тут добре би було зробити якусь типа лапи, щоб підкручувалася. Тобто з самого низу можна машину вже буде підняти. Тобто лапу підкрутив і та залежно для чого використовуватися буде підйомник. Наприклад, щоб міняти поріг, та можна буде поставити дошку велику, лапу підвести під неї і піднімати. Але я думаю, що того підйому всього має хватати на всі 100%. Ну що, зараз ставлю камеру і будемо пробувати. Буду звідси, щоб не заступати. А, можливо, ще я зроблю, бачите, ну, я показував, там на відео є, я приварив дистанційні пластинки, щоб оця штанга не ходила. Але є одне але. Якщо ті пластинки поставити, не дає витягнутися сама оця штанга, тому що внизу втулки ширші. Тому я так думаю, можливо, я ці дистанційні зроблю зйомні. На барашках просто. Поставив, закрутив барашки і цей. Треба розібрати, відкрутив барашки, пластинки випустив цей. Тому що підшипник трошки кривий, трошки він неправильно йде, так якби хотілося. О. Досить велика, до речі, нагрузка, мені здається, все-таки на ті підшипники. Ну, тому не знаю, можливо, треба було і втулки ставити. І стану я тут. Нагрузка. Все-таки ще щось придумати, щоб центрувати сам гак. Щоб його, ну, поки там туди-сюди ходиш, виставляєш гак, щоб іменно захват був посередині. Тому що все-таки нагрузка більше на один край. Хоча я думаю, що того хватає, що я тут зробив. Але, ну, можливо, то так. Думка. Можливо, зроблю, можливо, ні.
руки болять. Чесно кажучи, стрьомненько трошки стояти, бо ще віж не випробувано. Не знати, що як себе поведе. Хоча бачив, в інтернеті піднімають на такому, що стояти страшно коло того. І нічого, воно працює. Так, ладно. Ну от, далі не буду піднімати. Далі піднімати не буду, оскільки, ну, все-таки я один тут. Ну, бляха, якось, як то кажеться, стрьомно. Але, ну, все працює. Все працює, от. Тут, якби, все нормально. Єдине, отам ще не приварено, і тому я дуже щось... Втулка сама не приварена. Я боюся, блін, оки нагрузку давати, бо як втулка піде, блін, оки буде капець. Тому опускаємо назад. Я вже й забув за ту втулку, чесно кажучи. Краще опустити. Вона на 4 точках.
Так, тепер це все треба попхати. Взагалі-то конструкція досить важка. Скажемо так. Досить важка із-за лебедки. Якщо буде лебедка, то би було все окей. Так. Зразу покажу, як вона складається, розбирається, ставиться. І таким же макаром запихається вона. Тобто запихаємо сюди. Раніше, бачите, воно так трошки якраз на рівні коліс так не запхається. Запихається сюди, тоді розвертається і підпихається поперек машини. От. Значить, що я хотів показати, чому я не хотів далі піднімати. От, є три прихватки. Тут і сама втулка центральна на двох. Чесно кажучи, як побачив, я забув за те, що я не прихватив ту втулку. От, я як побачив, мені аж трошки погано стало. Блін. Думаю, зараз сварка рване, тож нагрузка якраз на цю втулку йде. І бляха придавить мене тою машиною як жабу. О, значить, ну, по конструкції, що можу сказати? Конструкція, мені здається, досить вдала. Єдине, все-таки, мені здається, що оцей профіль перекладини треба брати, ну, напевно, з четвірку. Або тоді робити середину проставляти ще один профіль. Мені здається, що воно на тому профілі ходить трошки. Трошки він, ну, по крайній мірі, машина рухається. От, можливо, так треба було би зробити. Ну, тобто, отут ставити середній ще профіль і зварити докупи. Можливо. Не знаю, як себе покаже на більшій машині. Ця машина не важить дуже багато. От, будемо бачити. Ну, однозначно, що це треба робити не одному. Треба мати страховку. Однозначно. От, ну, в принципі, на тому, напевно, буду завершувати це відео, показувати, як малюю, як доварюю всі остальні елементи. Я думаю, змісту нема. Принцип самого пристроя, я думаю, зрозумілий всім. От тут лишилися дві опори, які розбираються. От. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім удачі, щасливо. I promise I'll be all